Ліквідація масштабної пожежі проводиться другу добу в Лиманському лісництві. Про це сповіщає Генеральне управління ДСНС Донецької області. У повідомленні йдеться, вночі ворог обстріляв місто Лиман, унаслідок чого виникло загоряння лісу. Через сильний поривчастий вітер вогонь розповсюдився у глиб лісу на сотні метрів. На місці події залучений особовий склад Донецького та Запорізького гарнізонів, працівники лісового господарства. За допомогою БПЛА проводиться постійний моніторинг ситуації, організовано чергування вогнеборців поблизу населених пунктів для недопущення розповсюдження пожежі. Станом на 9-ту годину вогнем пройдено близько 240 гектарів лісу. Ліквідація пожежі триває.